Ви знали, що Авель став першою вбитою людиною на землі? Він також був пастухом, що зробило його першим пастухом історії людства. Авель згадується Ісусом як символ невинної крові, пролитої на землі, починаючи зі створення світу. Його ім'я означає дихання, пар, суєта, що може відображати його коротке і швидкоплинне життя. Ми знаємо, що Авель приносив жертву Богу, і ця жертва Богом була прийнята. І тому по завісті брата Каїна, який вбив Авеля, в світ війшла завість людська, яка до сих пор людство приводить великі катаклізми, великі біди, тому що завість, вона наближає людину до пекла, тому людині необхідно боротися з цим гріхом, з цим духовним недугом і завжди пам'ятати велику невинну жертву Авеля, який пострадав із-за завісті свого брата. Тому в нашому житті необхідно бачити ті великі ростки тої духовності, тої людяності, тої великої іменно душі Авеля, який іменно приноситься жертву Богу, був близький до Бога, любив Бога, був соєднявся з Богом по Божій благодаті. Тому нам необхідно теж брати приклад з Авеля, який був не злобливий, добрий, який завжди пам'ятав про Бога, молився йому і завжди хотів приносити жертву Богу для того, щоб Бог був близько коло нього. Тому про це необхідно пам'ятати. Божі обітниці для тих, у кого опускаються руки. Людина говорить: «Я дуже втомився. Я облегшу тебе». Матфія 11 розділ, 28-30 стих. Це неможливо. Все можливо в Бога. Луки 18-27. Я відчуваю, що мене ніхто не любить. Я люблю тебе. Івана 3:16. Я не можу так продовжувати. Досі тобі моєї благодаті. Друге послання до Коринфян 12:9. Я не знаю, яким шляхом йти. Я буду направляти твої кроки. Я не можу цього робити. Я можу все в тому, хто укріплює мене. До Філіпа 4:13. Я не здібний. Ти все маєш в достатку. Друге до Коринфян 9:8. Я не можу пробачити себе. Як же ми визнаємо наші гріхи, то Він простить і нас. От Івана 1:9. Я не можу розпоряджатися розумно керувати.
Боже мій, виповнить кожну твою потребу. До Філіпа 4:19. Я боюся, бо Бог дав нам не духа страху, але духа сили, любові і поміркованості. Друге до Тимофея, послання 1:7. Я переживаю і засмучуюся. Усю свою журбу поклади на нього, бо він піклується про тебе. Перше послання Петра, 5:7. Я відчуваю себе самотнім. Я тебе не зоставлю, я тебе не покину. До євреїв. А ви знаєте, що ім'я Ной походить від єврейського слова «спокій». Ім'я можна перекласти як «заспокійливий», «умиротворений». Ной був названий так, тому що його батьки сповідалися, що він принесе спокій. Сподівалися, що він принесе спокій і полегшення від праці для після гріхопадіння людства. У давнину Ізраїлі імена часто мали глибоке значення і були дані з певною метою, щоб відобразити надії, якості або обставини, пов'язані з народженням дитини. Знайди у ближньому хоча б одну добру рису, якість, якої у тебе немає, і за цією позитивною рисою цінуй, люби, захоплюйся, радій і сприймай його, нарешті не звертай особливої уваги. Один з найпростіших, найбільш практичних способів того, як ми можемо володіти тим, що Бог уже зробив для нас, це подякувати йому за все, що він зробив, сповідаючи це своїми устами. Ніколи нікому не мстіть, все буде у нас добре, а у них, як заслужили. Тому завжди необхідно пам'ятати ці істини і завжди знаходити позитив в нашому житті, тому що на негативі щастя не побудуєш. І тому необхідно завжди знаходити більш приємно, положительне, чим якісь погані моменти нашого життя. Тому, коли Ной іменно будував свій корабель, він надіявся на Бога, на волю його. І тому люди не помічали Ноєвої роботи. І багато з них насміхалися з нього, що він це робить. А він все робив за повелінням Божим. Тому і нам там необхідно робити, щоб ми могли іменно бути в Божій благодаті, як Ной, бути вірними Богу. Так, я кажу, що у мене багато гріхів. І моєї святості не вистачить для мого спасіння. Але у мене є Христос, чия праведність відшкодувала гріх світу. Хто переміг смерть і на додачу тебе, дьяволе? Коли дьявол нагадує нам про наше минуле, нагадуємо йому про його майбутнє. Тому необхідно завжди пам'ятати, що в житті в нас дуже багато помилок. І коли ми помиляємося, ми падаємо, і потім
Нам тяжко вставати. Нам необхідно вставати, каятися в наших помилках, в наших гріхах, в наших поганих справах, іти далі з іменем Христовим, себе переборювати, себе спрямовувати на добрі діла, духовно підніматися від того, що ми лежали в бездні гріха. Тому нам необхідно пам'ятати, що Господь взяв гріхи нас і всього світу на себе. Тому ми повинні, покаявшись, уже жити по-новому, в новій оболонці свого тіла і душі, щоб менше грішити, щоб завжди бути з Христом, щоб пам'ятати Його страшну жертву за нас, і щоб ми іменно своїм життям могли Його не оскорбляти, не гнівити, і щоб вже Він жив в нас, в нашому серці. Тому що Господь говорив, що Царство Небесне знаходиться внутрі нас, тобто в нашому серці. Тому Його треба іменно виборювати, це Царство Небесне, в нашій душі. Дорога – це завжди шлях, по якому ми йдемо в цьому житті. Тому бувають різні ситуації. Великий політичний діяч Ганді та Черевик. Якось сідаючи у потяг, Ганді впустив з ноги черевик, що впав на залізничну колію. Підняти його він не зміг, бо потяг уже рушив. На подив своїх супутників Ганді спокійно зняв другий черевик і кинув його на шпали ближче до першого. Коли ж його спитали, навіщо він це зробив, Ганді посміхнувся і сказав: «У бідняка, що знайде на рейках черевик, буде до нього пара». Тому завжди необхідно бачити початок і кінець того, що з нами случається в нашому житті. Вища освіта – не показник розуму. Красиві слова – не показник любові. Гарна зовнішність – не показник красивої людини. Навчитися цінувати душу, вірити вчинкам і дивитися на справи – це дійсно шлях справжньої духовної людини. Коли бачиш людей, які завжди всім незадоволені, всіх все засуджуються, хочеться сказати їм: адже ви не за те живете, щоб зрозуміти безглузді життя, засудити його, злитися і померти. Цього не може бути. Подумайте. Не сердитися вам потрібно, не засуджувати, а працювати, щоб виправити все погане, що ви бачите. Тому це дійсно дорога, це шлях, це як дві рейки поїзда, які нас можуть довести і до нашої кінечної цілі в Христі Ісусі, так і можуть довести і
другу погану сторону. Нам в житті дуже багато чого корисно знати. Наприклад, у бджіл два шлунка. Один, щоб їсти, а іншим, щоб зберігати нектар і перетворювати його на мед, який також називається жало. Бджола живе менше 40 днів, відвідує щонайменше 1000 квітів і за час свого існування виробляє менше чайної ложки меду. Для нас це просто ложка меду, а для неї це історія всього її життя. Тому і в духовному житті люди похожі на бджіл. Життя людське не таке вже й велике. І тому людина, яка в духовному плані трудолюбива, яка назбирує іменно за своє життя коротке багато добрих справ, і вона із радістю йде в Всесвіт, якщо вона є віруюча Ісуса Христа. І тому людина повинна брати приклад з цієї бджоли, яка іменно збирає цей цілющий нектар, цей мед для людей. Люди можуть і не цінити, що то ложка меду, так і в житті. Люди не можуть не цінити якоїсь доброї справи людини, яка посвячує ті справи все життя. І тому треба з любов'ю, обережністю іменно дивитися на труд любої людини, який він би не був. Чи великий труд, чи малий. А він, якщо приносить користь для людей, то він є благодатний. Тому як ця бджілка, яка трудиться на ниві, щоб зібрати цей нектар, теж є частиною цього Всесвіту. Тому необхідно робити добро всім людям. Вірменська притча. Ворог дерев. Колись лісові дерева сповістили свого царя, що винайдено знаряддя їхньої загибелі. «Як називається ця зброя?» – спитав цар. «Сокира», – відповіли дерева. «З чого вона зроблена?» «Лезо з заліза, ручка з дерева», – відповіли дерева. «Якщо рукоятка зроблена з нас, то це дуже небезпечна зброя», – сказав лісовий цар. «Тому нам необхідно знати, що ворог може таїтися в нас самих, а ми цього не будемо замічати. От чому суть притчі. Ми часто Господа просимо, молимо, щоб Він щось нам дав таке матеріальне. Но Він нам, буває, посилає знаряддя, яким ми це можемо все зробити. Тому завжди надіємося на Господа, на Його промисел, на Його ласку і на Його благословіння.